Любі мої хлопчики та дівчатка, юні таланти нашої південної землі, хочу подякувати вам за наполегливу працю у 2015 році, за ваші досягнення, перемоги, які прославляють нашу область далеко за її межами. Нехай 2016 буде творчо активним, насиченим, багатим на нові цікаві проекти, про які ми обов'язково розкажемо у програмі «Дитячий майданчик». З Новим роком вас, ваших рідних, близьких, з Різдвом Христовим і до зустрічі в ефірі!